Далі до подій у світі. Пожирач сміття – таку диву машину створив американський інженер для очищення прибережної води від непотребу. Пристрій бачить на поверхні водойми найдрібніші відходи, не пропускає навіть маленькі недопалки. Як чатує довкілля плавуча машина, дивимося далі у сюжеті. Знайомтеся, це містер Трешвіл – машина, яка стежить за чистотою в порту Балтимора. Зовні вона схожа на равлика з величезними очима зверху. Але все це лише оболонка. Головне – всередині. Тут ціла низка різних установок, які збирають сміття і передають його на конвеєр. А вже звідти увесь непотріб потрапляє до спеціального контейнера в задній частині пристрою. Працює машина завдяки енергії від сонячних панелей та річкової течії. Її колеса обертаються, і вона з легкістю рухається поверхнею води, збираючи все сміття на своєму шляху. Пластикові пляшки, пакети і навіть дрібні недопалки. Усе це піднімається на конвеєр і потім трамбується в спеціальний контейнер. Містер Треш, як ми його називаємо, виконує велику роботу. За 18 місяців він назбирав сотні тонн непотребу. Крім того, такий сміттезбирач зовсім не шкодить природі. Створив цей дивовинахід місцевий інженер Джон Келлет. Працював над втіленням своєї ідеї кілька місяців поспіль. Машину тестували різні комісії з охорони довкілля. І тільки потім допустили до роботи в порту Балтимора. Багато людей схвально відгукувалися про нашу ідею, але сумнівалися, що це спрацює. У мене був неабиякий стимул, адже прогулюючись гаванню, я часто чув, як туристи казали, як тут брудно і огидно. Я дуже хотів якнайшвидше щось придумати. Окрім функції очищення, містер Треш має ще кілька переваг. Постійне обертання його колес збагачує воду киснем, а отже поліпшує її якість і привертає зграї риб. А ще водяне колесо цієї машини регулює дощовий стік у гавані. Нині інженери працюють над новим, ще більшим прототипом так званого пожирача сміття, який невдовзі працюватиме в океані. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.